мені безголовка співає. Дека що? Співає. Ще трівонька щедрувала, до віконця припадала. Що ти тьотю напекла, неси мені до вікна. Оце я таке знала. Не ламай, не щепай, а по цілому давай. Щедрику, ведрика, дайте вареника, грудочку, кашки, і ще ковбаски, а ще мало дайте сало, а ще донесу наверх ковбасу. Сідай. Оце так. Завтра з батьком прийдеш. Сказали таке, давайте дохід, бо винесу хату на ліс. Такого не казали? Ні, цього в нас не співали. І розкажіть, будь ласка, що ви про щедрівки пам'ятаєте? Оце ж таке пам'ятаємо ми. Оце ж ходили пощедрувати, зберемося і ходили як до знайомих, до кумів. І оце під окном щедрик, ведрик, дайте вареник, грудочку, кашки, конце, ковбаски. А як не донесу, так ще наверх ковбасу. А вона виходить, забирає нас у хату, і тоді пляски й гуляння до самого того. Ну, козу ж водили, перебирають хлопця, дівчину перебирають у хлопця, і козу надівають таку маску на хлопця, бо на дівчина коза. І оце вийдуть у хату, так коза хрьоп і впала, а хазяїн вже дійшов, а ми доспівуємо, а хазяїн вже платить дорогше, що підніміть же козу. Так оце ж козу підняли, хазяїн знову гощає нас. І... А з чого маска в козі була? Ну, коза малювали, ну, намалюють таку, а на хлопця надінуть же оцю маску з кози. Кози. І козухи вертали до надівали. Козухи надівали. Вивернуть. А тут маску намалюють, козу з рогами. Ну, маланка, так дівка була, дівку гарну. Так дівка чи хлопець? Дівчину. Маланка хлопець. Маланку хлопця передівали. Чи може, та я вже, може й перебирали хлопця. Хлопця передівали. Хлопця в дівчину розмальовували. Розмальовували, надивували. А ніде не залишилось такої маски подивитися? Може десь є на фотографіях чи... Хтось нам у кого є. Хіба тоді отаке було дебільне, що разі сфотографували. Тоді ж не було нічого. Кози чи маланки? Кози. Кози в нас десь повинна бути на фотографії. Там, клубі, по-моєму. Це тепер те, що ви робили зараз. Не стара така. Ні. Тоді фотографували хто там. Старе, да. Де воно тоді ті фотографії були? А коли приходять щедрувати, просяться до хати чи так заходять? Ні, ну, якщо так розрішить заспівати, оце ж. Розрішить. Питали хазяїна, розрішаєте? А хазяїн каже, розрішаю.